свіжину, мелодія весен, душевне є слово. До світу добра долучає дитину із всіх материнських сердець колискова. Чи знаємо ми українські ночі? Кому ж як не діткам сміхаються зорі? І сон солоденький задобрює очі, і в мандри веде малюків неозорі. Кожна жінка, молода мама, коли вусол приносить їй омріяний клумочок, від щастя і радості, благодаті, починає співати. Саме тоді Господь наділяє її даром співочого голосу, піснею і безмежною любов'ю до свого єдиного вдячного слухача, синочка або донечки. Викопане у чебриці та м'яті, малятко вслухається у солов'їні трелі маминого співу. Солодко всміхається сонцю, життю, розтягає маленькі рученята, аби обійняти своєю ніжністю усенький-усенький світ. Сьогоднішнє свято – це свято нашого дитинства. Праздник світанкової зорі і батьківської неньки, з якого ми усі пішли впевненими кроками у широкий світ. Обласне свято «Мамина Колискова» оголошується відкритим для сердець усіх наших краян-українців. Співала Тетяна Пасієвич із міста Володимир-Волинського. Thank you.
музикальної студії «Золоте зернятко» Луцького районного будинку культури. Дякуємо. У світлий день матері у Волинському краї відбувається народження ще однієї мистецької імпрези – свята материнської колискової пісні. Колискова пісня – то найперша мамина розмова з немовлями. Це благословенний світ високої поезії. Це душа, яка ходить на шпинках. Колискова із татових вуст прозвучить для вас у виконанні В'ячеслава Судими. Хай нам з тобою щастить.
українську народну військову співала Руслана Симотюк, солістка клубу села Уховець Ковецького району. Народження нової людини благословенне Богом. Для сімейства це свято поповнення родини. Для України зміцнення суспільства. А для початку особистих торжеств незабутній для батьків та родичів обряд хрещення. Ви невістка іздаля, народилася маля, світла й радісна година, йде родина на хрестини. І несуть дари до хати, всенький світлий Божий день. Хіба ж можна в ненці спати, як навкруг стільки пісень? І як відбувається обряд хрестин, показує фольклорний гурт села Гута Боровенська. Старовижицького району, село Поліське. Ой, а він каже, то не моя.
Ганка, спати, та йди густей стріся. Ой, я чешка, хорошенько, я крінка. Здоровечка! Здорова ця родина!
Калюга, солістка з селища Іваничі.
Вікторія Сосновська, солістка Горохівського районного народного дому «Просвіта». В хаті за віконечком спить тихенько сонечко, бачить сни дитятко, а в них мама, татко. Мамин голосочок для синів і дочок, пісня легкокрила їм дарує силу, щоб душевний спокій вів у світ широкий, і під сонця променем гріли мами спомини. Ти кого ще горче, ти дитину мовчи, мовчи.
Камінь-Каширського району. Thank you.
Дитинку, коли коли, сонечку, коли коли, ти кого звідно розмовляв. Моє три дітерні, це ножку, ой, ти, дітерні, дітерні.
музичної школи номер 1 міста Луцька. Берегині, жінці, як символу досконалості світу. Вся гордість світу від матерів. Без сонця не цвітуть квіти, без любові немає щастя, без жінки немає любові, а без матері немає ні Бога, ні поета, ні героя. Коли ж, як не на святі наших матерів, які передавали нам веселкові барви світу із молоком та колисковою піснею, не подарувати їм щирі слова материнської молитви. Світів і хав, і три.
благословення. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Організатором нашого свята є управління культури і туризму облдержадміністрації, обласний науково-методичний центр культури. Обласне свято «Мамина колискова» відбувалося за допомогою обласного управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації, комплексу відпочинку «Рожищенська мальованка», товариство з обмеженою відповідальністю «Житлобут-2». Режисери сьогоднішнього театралізованого дійства «Мамина колискова» Любов Рожнова. Оплески. Віталій Клімчук. Ніна Фурдило, Ольга Дричик, ведуча, заслужена артистка України Алла Опейда, заслужений працівник культури України В'ячеслав Судима. Дякуємо майстрам народного мистецтва Волині. Вітаємо всіх зі святом материнства. Ми не кажемо вам до побачення, ми кажемо вам до нових зустрічей!